Керованою авіабомбою окупанти завдали удару по лікарні в Гуляйполі. Внаслідок обстрілу загинули 46-річний чоловік та 55-річна жінка, розповів Суспільному міський голова Гуляйполя Сергій Єрмак. Загинуло дві людини, один з працівників лікарні, саме сутрасантехнік, друга людина, жінка загинула, яка проходила рядом. Пожежопалець доктор. По травмованих це дві працівниці нашої лікарні. Травми, слава Богу, не серйозні. Тобто це подряпини, слава Богу, це у них нормально.